Вітаю, друзі! Мій підписник задав мені питання про партію «Наш край». І я зрозумів, що далеко не всім відомі деякі гібридні кремлівські кроки в нашій державі. Тому сьогоднішній відеоролик буде стосуватись саме цієї кремлівської партії. В Україні за традицією партії діляться на проросійські або проукраїнські. Типовим яскравим представником такої партії є ОПЗЖ – кума Путіна Медведчука, кремлівської агентури Бойка та Рабиновича, яка є прямим нащадком партії регіонів. Але після Майдану, намагаючись мімікрувати під щось нібито патріотичне, колишні регіонали створили декілька політичних проєктів, до яких без вагань можна віднести і партію «Наш край», яка планує закріпитись на місцевому рівні завдяки новому політичному бренду. Маючи колосальні фінансові вливання та значний медійний ресурс, а погодьтесь, друзі, що за останні роки провідні телевізійні канали попали під тотальний контроль проросійських сил, реванш цілком ймовірний. Діються адепти руського міра цілком логічно. Там, де не вдається пройти ОПЗЖ в лоб, в тих районах, де їх імідж кремлівських посіпак максимально низький, запускаються проекти-сателіти, такі як «Перемога Пальчевського», яка фінансується ОПЗЖшником Столаром, або «Наш край». Ви спитаєте, чому «Наш край» – проросійська партія? Друзі, пояснюю. Тому, що створена та очолювана ця політична партія такими яскравими представниками, як Антон Кісе, Андрій Деркач та Євген Червоненко. Тут варто згадати, що навіть після перших вбивств на Майдані Кісе вважав Януковича законним президентом і переконував, що на Майдані відбулося громадське протистояння, а не протистояння громадян і силовиків. Українофоб Євген Червоненко відомий тим, що закликав українців вивчати російську і пропонував гарантувати Донбасу нейтральний статус, як того хочуть окупанти. Надо изучать русский. Ми не думаємо о том, що любая війна закінчиться. Називайте это децентрализацией, називайте это федерализацией. Дайте каждому разойтись по своїм квартирам. Не менш одіозним україноновинависником є і Андрій Деркач, який у вересні 2018 року був одним з підписантів листа до патріарха Варфоломія, в якому закликав відкласти надання Томосу Українській Православній Церкві. А нещодавно потрапив під санкції Сполучених Штатів Америки, представники яких відверто назвали Деркача агентом Російської Федерації протягом більш ніж 10 років. Та людиною, яка підтримує тісний зв'язок із російською розвідкою. Нагадаю, випускник школи КГБ Андрій Деркач разом із Вадимом Новинським входить до числа так званих православних олігархів – групи великих бізнесменів, які спонсують Російську Православну Церкву в Україні і суттєво впливають на внутрішнє життя цієї конфесії, а також дбають про її інтереси в Україні. Точніше, стежать, щоб вона не надто відходила від генеральної лінії, визначеної у Москві. Про вагу Деркача у середовищі Російської Православної Церкви свідчить такий промовистий факт. У 2004 році він був єдиним політиком, який брав участь у чолюванні Володимира Путіна у митрополита Володимира, коли президент РФ відвідував Києво-Печерську лавру. У січні 2009 року Андрій Деркач був єдиним з небагатьох мирян, делегатів Помісного собору Російської Православної Церкви, яких взагалі допустили до участі у виборах патріарха РПЦ. Тоді, нагадаю, обрали патріарха Кирила, ідеолога руського міра. Андрій Деркач вже 21 рік у Верховній Раді. За цей час він змінив 5 партій політичних об'єднань, голосував за диктаторські закони Януковича. Президента Володимира Зеленського Деркач зустрів важливим подарунком. Саме він подарив позов до окружного адмінсуду Києва із вимогою надати докази існування парламентської коаліції. Доказів не знайшлося. Це дало підстави розпустити Верховну Раду і оголосити дострокові вибори. За 2 десятиліття кар'єри парламентаря Андрій Деркач став найбагатішим нардепом від Сумської області, а його
його помічників з'явилося 41,5 гектара землі ландшафтного заказника між озерами Конча і Заспа. Нагадаю, вартість такої землі 1 мільярд гривень. За оцінками фахівців з нерухомості, максимальна ціна 50 тисяч доларів за сотку, а мінімальна там від 10 до 20 тисяч доларів за сотку. Ця земля у 2010 році була незаконно передана керівництвом райдержадміністрації Обуховського району оточенню Андрія Деркача. Земля записана на його помічників та їх дружин. Зараз суд наклав арешт на ці землі. Також народний депутат Деркач, який став відомим завдяки одіозним плівкам, переоформив усе майно та бізнес на свою дружину, з якою офіційно розлучився. У власності дружини Деркача Оксани Терехової були інформаційне агентство «Нова хвиля», газета «Київський телеграф», «Радіо Ера» і «Радіо Кохання». А у декларації та реєстрі нерухомості Деркач – голий як бубон. На сайті ранкового шоу «Доброго ранку, країна» від Ери вказана адреса – Київ, Грушевського, 9А. У цій елітній багатоповерхівці зібрались ціле гроно так званого українського бомонду. Квартиру тут мають президент Зеленський, легітимний Янукович, Медведчук, регіонали Калєтнік та Рибак. Це житло вважається найдорожчим в Україні і вартість стартує від 4 тисяч доларів за квадратний метр. У дружини Деркача Оксани Терехової тут аж дві квартири площею 480 квадратних метрів. Тобто вартується нерухомість приблизно як мінімум 2 мільйони доларів. От тільки в реєстрі нерухомості виявлено, що Деркачі квартири ці, так як і ту землю в Кончазаспі, не купували. У 2010 році хтось зробив для родини такий собі скромненький подарунок. Окрім квартир, у цьому будинку у Терехової ще є творча майстерня на 250 квадратів, 2,5 тисячі квадратних метрів офісних приміщень у бізнес-центрі на Кловському узвозі, ювелірні вироби, антикваріат та твори мистецтва. Але що в декларації, що в реєстрі нерухомості, сам Деркач голий як бубон. Жодної нерухомості, жодного майна. Вказує, що проживає з дружиною в її квартирі, та й навіть депутатську приймальню орендує у фірми «Телеграф», яка без сюрпризів теж належить дружині. Навіть авто, яким користується Деркач, належить бізнес-партнеру дружини Володимиру Ковальчуку. От такий безсеребрянік, підпильний мільйонер Корейко на варті руського міра. Як відомо, Деркач очолює наш край на Сумщині та вважається так званим хазяїном Сумщини. Він дуже агресивно реагує на спроби зазіхнути на його так зване королівство, Сумське королівство. На нього працює велика кількість місцевих політиків та депутатів. Зараз вже відомо, що Деркач підмяв під себе скандального мера Конотопа Артема Семеніхіна, який тепер виконує накази Деркача. Незважаючи на свою націоналістичну риторику, Семеніхін, коли балотувався у 2019 році в депутати Верховної Ради, жодного разу не згадав та не критикував головного адепта руського міра Деркача. Як повідомляють мої джерела, Деркач має безмежний вплив як у органах влади, так і в кримінальному середовищі. Зрозуміло, що всі депутати нашого краю будуть контролюватись Деркачем. Тому ще раз звертаюсь до Сумщини та до інших регіонів України. Задумайтесь, чи потрібні вам у владі посіпаки Москви, аферисти та корупціонери, які десятиріччями розкрадали місцеві бюджети і так нічого доброго ні для людей, ні для областей не зробили. Я впевнений, що ні. Жніть їх нахер, як і ОПЗЖ. Друзі, на сьогодні все. Не забувайте підписуватись на мій канал. Та щоб кремлівська агентура не могла замилити очі нашим громадянам, поширюйте мої матеріали. Далі буде. Всім пока!